Вітаю, я Андрій Городицький. Пропонуємо інформаційний підсумок п'ятниці у світі. У кабіні обов'язково вдвох. Після авіакатастрофи в Альпах європейські компанії запроваджують нові правила. Жінок на купюру. У США вимагають жіноче обличчя на доларах. Амстердам загас. Через аварію на електростанції місто кілька годин було без світла. Військова прокуратура Польщі звинувачує російських диспетчерів в причетності до катастрофи президентського літака. Один з них створив небезпечну ситуацію у повітрі, вважають польські слідчі. Другому закидають ненавмисні дії, які призвели до катастрофи. Якщо провину диспетчерів доведуть, їм загрожує до 8 років в'язниці. Головною ж причиною падіння літака слідчі називають неадекватну поведінку екіпажу. За складних погодних умов пілоти знизилися нижче допустимої висоти. Прокуратура Польщі також вимагає від Росії повернути уламки літака. Літак із польськими політиками розбився 10 квітня 2010 року під Смоленськом. Усі 97 людей, які були на борту, загинули. Серед пасажирів були польські урядовці та президент Лех Качинський. Військово-повітряні сили Естонії та США розпочали спільні навчання. Таких у Балтійській країні не було з часів відновлення її незалежності. До 17 квітня літаки союзників відпрацьовуватимуть взаємодію під час виконання спільних бойових завдань. Акцент роблять на ураженні наземних цілей. Спеціально для маневрів на північ Естонії перекинули ескадрилью американських F-16, які зазвичай базуються в Італії. Президент Ізраїлю Реувен Рівлін не поїде до Москви на День перемоги. Про це повідомив посол Ізраїлю в Росії. Хто представлятиме єврейську державу на урочистостях, поки що не вирішили. Раніше від поїздки до Москви відмовилися канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр Девід Кемерон, голова Європейської ради Дональд Туск, а ще президенти Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Грузії, Болгарії, Норвегії та Фінляндії. Своє рішення вони пояснили неприйнятністю такого візиту через анексію Криму та агресію Росії на сході України. Буря відваги у столиці Ємену. Антитерористичну операцію під такою назвою проводять Саудівська Аравія разом із союзниками. Уночі під ракетні удари потрапили державні установи та військові табори бойовиків. Подробиці розкаже Леся Красун. Військово-повітряні сили Саудівської Аравії вночі завдали низку ударів по столиці Ємену. Під обстріл потрапили важливі об'єкти, державні установи та військові табори бойовиків. Точна кількість жертв невідома. У Міністерстві охорони здоров'я Ємену кажуть про десятки вбитих. Агентство «Франс Прес» повідомляє про 40 загиблих мирних мешканців. На світанку в розбомбленому місті почалися пошукові роботи, до рятувальників приєдналися волонтерські загони. Люди допомагають шукати під руїнами потерпілих. Операція в Ємені почалася напередодні, її проводить Саудівська Аравія із союзниками – Бахрейном, Катаром, Кувейтом та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Операція під назвою «Буря відваги» спрямована проти терористів з руху Ансар Аллах, які встановили контроль над більшою частиною Ємену та столицею. Другий пілот німецького аеробуса мав психічні розлади, пише німецьке видання Bild, посилаючись на офіційні документи. За його даними, Андреас Лубіц був під наглядом лікарів з 2009 року, страждав від депресії та неконтрольованих нападів страху. У компанії German Wings твердять, що другий пілот пройшов усі необхідні тести і мав достатній досвід для польотів. За першими даними з бортових самописців, під час польоту капітан екіпажу вийшов з кабіни, однак назад повернутися вже не зміг. Двері були зачинені. Bild пише, що він намагався навіть виламати їх сокирою, а за кілька хвилин по тому борт врізався в землю. Після катастрофи німецькі авіакомпанії запровадили нове правило. Під час польоту в кабіні завжди повинні залишатися двоє членів екіпажу. Цю ж норму підхопили також 4 британські та 1 американська авіакомпанії. Аеробус А320 розбився в горах Франції у вівторок. На борту було 150 людей. У Нью-Йорку на Манхеттені стався вибух газу в житловому будинку. Поранено 19 людей, з них 4 в тяжкому стані. П'ятиповерхівка, де рвонув газ, згоріла повністю. Вогонь перекинувся і на 2 сусідні споруди. Приборкати полум'я намагаються 130 пожежних бригад. Рятувальники побоюються, що під руїнами можуть залишатися інші жертви. Будинок, де вибухнув газ, зведений ще 1900 року. За попередньою версією, у ньому була зношена газова система. Леся Красун, Перший національний.
Через аварію на електростанції Амстердам і передмістя залишилися без світла. Струм зник майже по всьому місту. В квартирах, приватних будинках, офісах, лікарнях і крамницях. В Амстердамському університеті скасували іспити, призначені на сьогодні. У темряву занурився місцевий телецентр. Кілька годин не працювали світлофори, не ходило метро і стояли трамваї. Робота головного аеропорту країни Схіпхол була повністю паралізована. Літаки приймали сусідні литовища. Причина збою в роботі – аварія на високовольтній станції в місті Димен. Несправність уже ліквідували. Жінка на двадцятці. У США набирає обертів кампанія з фемінізації американських грошей. Активістки вимагають, щоб на 20-доларовій купюрі замість Ендрю Джексона з'явилося нарешті жіноче обличчя. Обрати пропонують із 15 борчин за права людей. Організатори руху сподіваються, що перша жінка прикрасить суто чоловічу компанію на американських грошах уже через 5 років. Тему досліджувала Леся Красун. Питання грошей для Барбари Говард з Нью-Йорка останні місяці стоїть особливо гостро. Найбільше її хвилює не те, як їх заробити, а швидше, як переробити. Американка – одна з активісток руху «Жінка на двадцятці». Хоче, аби на зеленій банкноті нарешті з'явилося, бодай, одне жіноче обличчя. На доларах жодної жінки, самі чоловіки. Нині мені це здається якоюсь глобальною несправедливістю. Барбара разом з однодумцями створили сайт, відібрали 15 найдостойніших американок та пропонують проголосувати за котрусь із них. У списку Роза Паркс, борець за права темношкірих, Барбара Джордан, перша жінка-конгресмен, Елеонора Рузвельт, одна з засновниць ООН. Жінки сильно вплинули на формування нашої нації, але при цьому вони так довго були за кулісами. Вони зробили нашу країну відкритішою для різних людей. Першу жінку на двадцятці активістки сподіваються побачити 2020 року. Тоді США відзначатиме 100-річчя від ухвалення поправки, яка дала право жінкам голосувати. В успіху справи американки ані скілечки не сумніваються, бо вже мають принаймні одного впливового прихильника. Якось одна дівчинка написала мені листа. Вона запитала, чому на наших грошах немає жодної жінки. Вона навіть запропонувала мені свій список можливих кандидаток. І знаєте, мені здалося, що це не така вже й погана ідея. Про те, щоб переробити двадцятку, у США говорять давно. Останні 90 років на ній красується Ендрю Джексон, 7-й президент Сполучених Штатів. Особа вкрай неоднозначна. Він узаконив етнічні чистки та депортацію індіанців. З багатих територій, які дісталися білим фермерам, корінне населення переселилося в скелясту, неродючу місцину. Через це Джексона навіть називають засновником геноциду. До того ж, історики стверджують, що 7-й президент, зображений на банкноті, сам до паперових грошей ставився зневажливо. Перевагу надавав золоту. Леся Красун, Перший національний. В Україні такої проблеми немає. Нашу двохсотку прикрашає Леся Українка. А от які проблеми та виклики є, знає Інна Москвіна. Інно, вітаю. Які у нас виклики? Що, чим запам'ятовується? Головна новина про те, що голову Держслужби з надзвичайної ситуації та його заступника суд вирішив випустити з-під варти. Аваков, міністр МВС, пообіцяв, що вони таки сидітимуть. Власне, чому так вийшло і що з того вийде, це вже буде докладніше у випуску новин буквально за кілька хвилин залишається. В студії новин «Світ» з наступного тижня Юлія Куценка. Не пропустіть. На все добре.